Ахтем Сейтаблаєв, режисер та боєць тероборони. Вітаю вас, Ахтем. Вітаю, вітаю вас. Так, вітаю. Ми з вами говорили вже не один раз, говорили в ефірі прямого, в цьому марафоні, під час війни про різні аспекти війни і про ваше служіння в теробороні, і про плани на після війни. А зараз я би хотіла розпочати нашу розмову про дещо інше. Я думаю, що от ви зараз в теробороні, ви виконуєте роль офіцера, так, пресофіцера, який повідомляє про ситуацію в батальйоні і так далі. Відповідно, ви відстежуєте інформаційну канву дня, і, звичайно, що ви мали можливість ознайомитися з тією статтею, яка з'явилася на РІА Новості про кремлівському цьому ресурсі, про те, що Росія збирається робити, чи навіть должна, там було так сказано, робити з Україною. І ось тут я би хотіла з вами поговорити, як з представником Кремли, кримсько-татарського народу, який свого часу якраз і зазнав етноциду, винищення за національною ознакою. Зараз ми бачимо ті самі плани стосовно українців. Що ви про це скажете? Ну, власне, це з одного боку не містить в собі ніякої новини, тому що такий наратив і російсько-імперський, і радянський, і сучасний, які одне від одного, як на мене, відрізняються тільки засобами або інструментарієм, да, яким вона користується. І, звичайна річ, зрозуміло, що зараз цього інструментарія набагато більше, всі соціальні сеті, мережі і телебачення, і так далі. І це продовження, власне, оцих знаходженню або призначенню, да, когось винним в будь-чому. Або немає води в крані, або він теоретично налаштований проти. Ну, цей весь наратив недружественної країни, страни наші. Да. Кремли не було навіть в переліку народів, які існували на території Радянського Союзу. Тобто, де-факто ми були, а де-юре – ні. Ну, один цей факт свідчить про те, якою потужною, да, і ну, диявольською була і є ця машина. І те, що ми зараз бачимо, що вони творять, в лапках, звичайно, творять в Україні, це ж, ну, не дарма кажуть багато-багато людей про те, що це справжній геноцид. Ну, за якою логікою потрібно руйнувати міста, індустрії, якщо ти дієш, да, за тим принципом, що місцеве населення має тебе зустрічати там окейні з квітами, ну, принаймні, не як оскаженілу просто якусь потвору, да, яка руйнує все навколо себе, вбиває дітей. Солдати країни, якої не мають ані солдатської, ані офіцерської честі взагалі, і воюють виключно з мирними мешканцями. І ті там, ну, і весь, і намагання перекласти відповідальність на ізброєні сили, ну, тобто на Україну, да, нібито це навмисно українці роблять. Це такий сталий вже багаторічний, багатодесятирічний наратив. Я тільки сподіваюся, що і в інформаційному просторі ми не будемо пасти задніх, пробачте, да, щоб вони не мали можливості перехопити ініціативу і всьому світові доводити, да, через свої джерела чи свої башні, що це українці здатні на такі речі. Українці не роблять так, як роблять Путін, підриваючи власне домівки своїх співгромадян для того, щоб розпочати другу чеченську війну. Так, для жодного Кремля це не є новиною. Ну, така метода залякування, знищення людей за етнічною ознакою, а переважною більшістю за незгоду з тим, як вони бачать порядок денний, що людина має бути функцією задля існування цієї вертикалі, да, побєдобісія імперськості
яка має постійно розширювати свої території, тому що добре відомо з історії, що імперія тільки тоді може взагалі існувати, коли вона постійно займається, да, або розширенням, або придушенням кого-небудь. Тому що якщо немає оцього, да, цієї складової військової загарбницької, імперія починає, ну, сама всередині себе починаються процеси руйнування. Я тільки бажаю нам всім витримки, тому що у брехні багато-багато інструментарів. Вона нічим не цурається. Да? Для неї немає меж ані моральних якихось, да, ані етичних, ані божих. В нас з вами є тільки наше право. Але ми з вами добре знаємо з історії, що вона завжди перемагає. І тому я і бажаю нам цього, і витримки, і віри в Збройні Сили України, і в кожного, кому не байдуже. Ахтеме, все-таки от як Кремли, так, я хотіла би вас запитати, багато хто може сприйняти ось цю статтю, ну там, як чергову статтю, чи як чергові погрози, та? Але ви, як представник кримсько-татарського народу, наскільки буквально ви вірите в такі погрози Росії? Тому що те, що свого часу Радянський Союз робив з вами, наскільки буквально це може бути здійснено з українцями? Знаєте, дякую за те, що ви наголошуєте саме на цьому нюансі, да, цього величезного питання. Я вірю. Я прихильник, ну, от, того розуміння, да, таких слів, таких погроз. Я не пам'ятаю, кому саме належать ці слова, да? Але коли людина, яка пережила Холокост, поставила питання, да? От, ну, що, як відноситись до того, якщо нам там хтось там скаже в емоціях, нібито в емоціях, да? Що вас вб'є. І ця людина відповіла: так, це правда, треба в це вірити, тому що коли, не дай Боже, це почне ставатися, буде вже запізно. Я особисто вірю, ви абсолютно праві. Величезний досвід мого народу підказує, що це тільки та вершина, да, айсберга цього величезного, якийсь створений з жаху, з нелюдства взагалі, з попрання будь-яких людських, ну, фундаментальних яких речей. Ми між собою розмовляли про те, що навіть ненависті немає до них. Ну, тобто, ти відносишся, рівень, ну, потворства, які вони собі дозволяють, ну, просто для мене особисто, я знаю, що для багатьох моїх друзів, просто виключає їх, ну, з, для мене особисто, з людства. Вони просто не люди, вони якийсь функціонал, біомаса, якою там дали зброю. Я вірю. І для того, щоб цього не сталося, для того, щоб це не потім не здавалося нам тільки квиточками, оці, да, слова, такі статті, перепрошую, але маємо знищити настільки, щоб ні у кого взагалі в житті не тільки зі збройною агресією приходити до когось в будинок, а навіть папіру не знайшлося б, або соціальної мережі, яка б друкувала або розташовувала такі тексти. Дякую, Ахтеме. Сергію, твої питання. Дякую, Наталка. Вітаю, Ахтем Ага. Дякую за участь в ефірі. У нас лишається декілька хвилин, будь ласка, тому дуже коротке питання. От ми зараз всі говоримо про те, що насправді російська культура є невід'ємною частиною цієї цивілізації катів. Нам, ну, згадуємо Достоєвського всього, там інших письменників. Ну і, знову ж таки, згадується тут і філософ Теодор Адорно, який казав в свій час, що після Освенцима, що в Аушвіці культура довела, що вона безсильна, тому що жодна цивілізація не була в змозі зупинити геноцид. Чи
проживемо ми, як українці, без російської культури, літератури? Чи потрібна нам чайка Чехова для того, щоб потім після війни спокійно жити? Ну, я би сказав так. Сьогодні абсолютно переконаний, що як мінімум якийсь певний час від того, що п'єси Антона Павловича Чехова не будуть йти на містках, на наших театральних сценах, да, або фільмуватися по ним фільми, ну, напевно, ми поживемо. Наскільки мені відомо, надзвичайно талановитий і великий, да, у своєму рядку композитор Вагнер, тобто його твори, не звучать в Ізраїлі. Тому що є величезна асоціація, да, із тим же самим Аушвіцем, і взагалі з Холокостом. Можливо, коли-небудь, потім, да, коли кожен з нас зможе відокремлювати, да, там, драматургію Чехова, Достоєвського, Тургенєва, Пушкіна і представляти її на сцені таким чином, щоб це не було промоцією руського міра, тоді можливо так, але не сьогодні, проживемо. Інша справа, що ті, хто до нас приходить, от ці так звані війська, да, там, визволителі і так далі, вони нічого не знають ані про Чехова, ані про Тургенєва. Я не знаю про Солженіцина чи Достоєвського, їм нічого про це не відомо. Вони самі цього не знають. Можливо, якщо б вони читали Чехова, що в людині має бути людське, можливо, вони б і не приходили сюди. Справа в тому, що вони самі цього не знають. Але ми маємо плекати своє, в першу чергу, триматися зараз свого, тому що все це величезна поліфонія власної ідентичності, яка зараз має бути залізною просто у кожному з нас. Дякую. Дякую, Ахтем Ага. Ахтем Світаблаєв, актор, режисер, боєць територіальної оборони, був з нами в ефірі.